У мене непросте завдання в 10, максимум 15 хвилин втиснути те, про що ми говорили на позаминулому Open Christmas і на минулому Open Christmas. Бо насправді не всі були тоді, тому, скажімо так, що, навіщо ми зібралися і що воно є таке? Ну, багато років ми всі тут сперечались, коли ж у нас насправді Різдво. І варто нам святкувати Різдво 25 грудня чи 7 січня. Всі ці дискусії продовжуються до сих пір. І, скажімо так, дякувати Верховній Раді, принаймні у нас вже є два вихідних дня. І ця концепція двох вихідних днів і відповідає тій пропозиції, яку мала спільнота Відкритого православного університету і що ми робили протягом багатьох років. Ми пропонуємо і 25-те, і 7-те. Тобто, фактично, ми пропонуємо наповнювати різдвяними сенсами 25 грудня. І про це трошки от до того, щоб перейти до Open Christmas і до його ідеї. Тобто у нас є цілий цикл різдвяно-новорічних свят. Він розпочинається 19 грудня і завершується 19 січня. Тобто у нас святковий місяць. І щоб ніхто не плутався і не забував, я вам нагадаю, що у нас вже був День Святого Миколая, у нас сьогодні 25 грудня, і ми в нашій спільноті його називаємо Open Christmas, у нас є Новий рік 1-го, у нас є Різдво 7-го, у нас є Старий Новий рік, він же Василя і так далі, так сказати, з щедрівками, і у нас є Богоявлення Водохреща 19 січня. Тобто, насправді, ну, є дуже цікава річ. Ми маємо Новий рік і Старий Новий рік. І варто нам замислитися над тим, чому ми щедрівки співаємо тільки тут. Щедрівки – це побажання радості на Новий рік. Насправді, співати щедрівки можна і тут, першим. Так само, чому ми співаємо різдвяні пісні-співи тільки тут чи тільки тут? Можливо, нам треба їх співати і там, і там. І от тут схожий, в принципі, момент. Більш того, у нас є і взагалі Новий рік. І мало хто з нас, християн, замислився над тим, що це Новий рік від Різдва Христового. І це теж певний різдвяний день. І до цього, довкола цього і традиції. І, скажімо так, розібралися трошки з днями. І от коли ми починали Open Christmas, насправді ми не думали, що це буде так для нас більш важливою подією, навіть ніж 7 січня. Чому? Тому що 7 січня все зрозуміло. Столи накриті, богослужіння відомі, колядки, вертепи, кожен в своїй традиції. А от 25-те – це такий день, коли можна створювати щось нове і цікаве. І ми для себе почали думати, що таке для нас це 25 грудня. Це, по-перше, день різдвяної гостинності. Цей день ми можемо зробити свято тим християнам в Україні, які святкують цей день Різдво 25 грудня. У нас є працівники різних міжнародних організацій, різних бізнес-структур, посольств. До речі, ще багато років тому, за життя блаженнішого митрополита Володимира, ми 25 грудня навіть в Києво-Печерській лаврі служили різдвяну службу для працівників румунського посольства. Була така традиція. Вона не була досить публічна, але вона існувала. Це день для різдвяних привітань. У нас цілий вихідний день сьогодні. Скільки у нас друзів по світу і в Україні, в яких сьогодні Різдво. Ми маємо цю можливість сьогодні їх вітати. Ми відкриваємо для себе світове Різдво. І от фактично те, що ми робимо, ми намагаємося познайомитися з тим, як святкують в різних країнах, в різних культурах. Ми ходимо в гості до тих, хто святкує Різдво 25 грудня. І подорожуємо. Ну, безвізно дає можливість літати на Різдво кудись. І я думаю, що дехто з наших друзів, знайомих саме так сьогодні і робить. Але знаєте, там супермаркети не працюють в вихідні дні. Це всі мають розуміти. Ну, звичайно, дивимося різдвяне кіно.
Так, сьогодні день подивитися різдвяне кіно. Ми вчора сходили на Грінча, всім раджу, хороше кіно. От, слухаємо різдвяну музику. У мене особиста традиція, я починаючи якраз 25 грудня і до 7 січня слухаю в машині різдвяні мелодії, пісниспіви в різних жанрах, в різних стилях. Спочатку західні, світові, а з 7-го почну слухати українські. Іноді так буває, що сину так подобається, що ми один раз до Пасхи слухали. Бо він постійно просив включити саме різдвяну музику. Робимо добрі справи. Це теж дуже важливо, про сьогодні про це теж буде йти мова. Ну і головне, чому нам так сподобався Open Christmas і цей формат, бо коли в нас ще піст, коли ми постуємо, то ми можемо відволіктися від кулінарного контексту свят. І не піклуватися про те, що нам їсти і що нам пити. І тоді в нас і голова може працювати в більш інтелектуально насиченому форматі. І якраз оцей формат ми і пропонуємо у відкритому православному університеті. Такий пізнавально-розважальний. От, ну і, знаєте, не втримався, це минулорічне моє дослідження, і цього року я вже в школі був, у дітей читав. Тобто, нам треба розбиратися з Святим Миколаєм, Санта-Клаусом і Дідом Морозом. Бо насправді це дуже, дуже різні персонажі, від них у кожного своє завдання. Так от, якщо говорити про Святого Миколая, то він у нас приходить 19 грудня. Найцікавіше жив на півдні. І в Європі, в середньовіччі, Святий Миколай припливає з півдня на кораблі, а не на оленях з півночі. Реальна людина 4 століття. Тобто це історія. Святий Миколай – це святий церкви, це релігія. І, знаєте, має помічників. Тут ангелочки, от на місці цих ангелочків мабуть бути ми з вами. Бо якщо ми хочемо, щоб ми і наші діти не перестали вірити у Святого Миколая, ми самі маємо бути помічниками Святого Миколая. Бо він був тією людиною, яка робив добрі справи, і навіть мішечки підкидував, пам'ятаєте, так? Так само і для нас з вами є можливість стати цими помічниками. Це найцікавіше було розбиратися з Санта-Клаусом, тому що це не моя придумка, це сказали діти, яким я вперше читав цю лекцію. Вони придумали, от відмінність між Дідом Морозом, Святим Миколаєм, Санта-Клаусом, що вони сказали про Санта-Клауса? Це Святий Миколай схожий на Діда Мороза. От головна особливість. І насправді приходить він 25 грудня, але не до всіх. Багато до кого в світі він продовжує приходити 6 грудня. І, до речі, і до поляків, і до італійців. Він припливає на кораблі 6 грудня. Бо якщо ті наші календарі подивитися, це залишок Дня Святого Миколая. І насправді було б добре оце 6 грудня на попередній слайд. До Святого Миколая більше він відноситься, чим до Санта-Клауса. Але чому він приходить 25 грудня? Це середньовічна історія, коли починалася реформація. І коли молоді завзяті протестанти вирішили скасувати всіх святих і слідкували, так сказати, з большевістським ентузіазмом. Тобто поліція нраву, заглядали у вікна, не дай Бог, де там з'являться подарунки, але недовго вдалося з цим боротися, вирішили, що боротися неможливо, тому хай він приходить на Різдво. Вже хай приходить на Різдво зі своїми подарунками. Потім була контрреформація, потім був переїзд багатьох протестантів до Америки. І ось в Америці, ну, до речі, особливість, якщо то він у нас на півночі в Лапландії, да, знаєте, там у нього резиденція є у Санта-Клауса. У нього є помічники ельфи олені. Ми вчора дивилися оленю Грінчу, дуже класний, так сказати, навіть був. Але є дві людини, які фактично, навіть три, дві людини, які створили цей образ. І це було 19 століття, то Клемент Мур, це, можна сказати, письменник, але скоріше поет, але насправді він був викладачем грецької мови і священником протестантським. І от він написав віршам
ніч перед Різдвом у 1823 році. За декілька років цей вірш став популярний на всю Америку. До речі, «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя було написано за 9 років після цього. Можливо, навіть там є якісь поєднання хоча б в назві, в бажанні це. І він описав Санта-Клауса, навіть там з трубочкою, до речі. А от Томас Наст намалював оцей образ, якого ми звикли. Більш того, він був людиною, яка малювала політичні портрети, політичні карикатури в газетах, і він створив цей образ, і саме він дописав про Лапландію, про оленів, і так це все почало розвиватися, що в 31-му році, 1931 році, Санта-Клаусу запропонували роботу в рекламі. І з тих пір у нього червоний кожушок. І з тих пір ми знаємо, що коли співають «Свято наближається», у нас одразу рука так і тянеться до певного напою. Да? От, і оця... Але насправді, якщо говорити про задаємо Святого Миколая, це людина історична і це релігія, то Санта-Клаус – це література, кіно, мультфільми, там, фентезі і реклама в тому числі. Тобто це образ цього пласту культури, який працює і насправді теж вчить нас доброму і вічному. А от з Дідом Морозом трошки складніше. Він у нас, по-перше, приходить 1 січня, да? Тобто, знаємо, в інший день приходить. У нього резиденція в Великому Устюзі. Так, щоб всі зрозуміли, да? Більш того, має онуку Снігуреньку. Більш літні люди пам'ятають, що там був ще й онучок. Да, там намагалися ще йому прилепити і синочка, який Новий рік. Ні, онука Новий рік, який. Да? От. Герой міфів і казок. Насправді, Дід Мороз як герой міфів – це той Мороз, про який ми говоримо. І в славянських міфах він зовсім не добрий і ніяких подарунків не приносить. І зустріч з ним може завершитися дуже погано. І тому якраз йому там і виносили щось, і підгодовували його, і яким чином намагалися домовитися. І от, а от в тому вигляді, якому ми його більш-менш знаємо, він з'являється у Володимира Адоєвського у 1840 році. Теж дивіться, майже ті роки, 20 років з Муром різниця. Бо тоді теж був цей літературний попит на казки, да? Казки, які нібито були продовженням старих міфів, але вже писалися як літературні опові. І тоді пишеться ця казка «Мороз Іванович», яка більш нам всім відома як «Морозка». От, і холодно на тебе, дівчинка, да, так сказати. Але у нього є у Діда Мороза є одна дуже важлива вада. Він співпрацював з комуністичним режимом. І не тільки намагався на початку 20-го століття замінити собою Святого Миколая, у нього є ще такий дуже негарний епізод, бо насправді в тому вигляді, в якому ми маємо це новорічне свято, воно вперше святкується в Харкові. І це якраз з 34-го на 35-й рік. А не пам'ятаєте, яка з областей найбільше постраждала від Голодомору 32-33-го? А в московському дворці з'їздом Дід Мороз зі Снігурочкою вперше зустрічає гостей у 1937 році. Це вам нічого не нагадує? Жить стало краще, жить стало веселіше. Тому в цьому сенсі, я проти того, щоб забирати у дітей свято, і я за те, щоб ми дорослі наповнили карнавал цей дитячий певною радістю, але пам'ятати, так сказати, це минуле, коли відкриваються архіви, да? Теж треба, щоб розуміти, у кого яка функція. Ну, у Діда Мороза, скоріше, казково-міфологічна. Якщо Святий Миколай – історично-релігійна, якщо Санта-Клаус – літературно-кінематографічно, мультиплікаційно, да, так сказати, фентезійно, то Дід Мороз – це міфи і казки. Але ж насправді ми вже забули, що ми тут про Різдво. А Різдво – це день народження Ісуса Христа. Тобто насправді я
вже перебираю час, тому буду завершувати це Кирила покличу. Поки він буде йти, я буду продовжувати. Де ти, Кирил наш? Значить, він, ну добре, я тоді маю час. Бо насправді подарунки на Різдво не нам потрібні. Коли у когось день народження, йому дарують подарунки. Це теж дуже важливий момент. А якщо пам'ятаєте, що він казав, коли ви когось нагодували, когось напоїли, когось вдягнули, когось прихистили, когось відвідали в лікарні чи у в'язниці, ви це зробили мені. Насправді ми маємо про це пам'ятати. І знаєте, події Різдва нам нагадують багато речей. Втеча до Єгипту, а от Сирія. Здається, 2016 року фото. Дуже схожий сюжет і схожа картинка. От вам біженці, от вам безхатченки, от вам Вифлеєм, родина, яка не може знайти собі домівки. А от вам Київ, де так само дуже багато людей, які не мають де жити. Це є питання безбачення. Да? Родина, святе сімейство, батько не рідний. Ми про це замислимося колись. Да? Більш того, а хто є батько для жінки, у якої взагалі немає чоловіка? А це проблема, яку зараз під час війни і багатьох інших проблем ми маємо. І якщо святе сімейство, це можливо покровителі тих родин, де батько не рідний, але він батько. Він вчить і любить сина. А де родина, яка не має чоловіка, батько є сам Бог. Бо він допомагає цій родині. І знову повернемося до того, а через кого він допомагає? Хто ці помічники Святого Миколая і ті, хто допомагають Богові служити людям? Ну і, напевно, важлива річ, да, скромність еліт. Це вертеп в Віфлеємі, це палац в Кончезаспі. У мене не було часу, я б ще тут іконостас якого-небудь кафедрального собору хотів би поставити. Бо він скоріше схожий на ось це. І це теж питання до нас і до нашої традиції. Ну і головне те, що нам потрібно зараз, да, це мир. І те, що співали ангели в Різдвяну ніч, слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Благовоління, бажання добра, доброволя. Тобто Різдво – цей час для миротворчих ініціатив, людей доброї волі. Отак коротенько я вам переказав короткий зміст тих двох лекцій, які були минулими роками. Але, я думаю, повторення мать учення, як казав нам в школі. Це дякую.